заможні громади України беруть під свій патронат міста на Херсонщині. Ця область стала пілотною. 15 регіонів відбудують 26 населених пунктів на правобережжі. Відновити житло та інфраструктуру, створити умови для повернення херсонців у власні домівки. Черкащина долучається до національної ініціативи, що має назву «Пліч-опліч». У координації з Офісом президента, Мінвідновлення, тилові області підставляють плече регіонам, які постраждали від війни. Черкащина долучається до національної ініціативи, яка має назву «Пліч-опліч». Спільно в координації з Офісом президента, з Міністерством відновлення, тилові області будуть надавати допомогу з відновлення найбільш постраждалим регіонам, це ті, які ми з вами всі добре знаємо, в тому числі в якості пілотного проєкту ми беремо Херсонщину. На нас, на черкащан, ми для себе визначилися з допомогою саме трьом селам. Це Іванівка, це Новопетрівка і Миколаївка. Це три села, які практично з самого першого дня повномасштабного вторгнення були окуповані і далі за допомогою наших Збройних сил проходила їх поступова деокупація. Зокрема, Миколаївка була деокупована наприкінці весни, Іванівка була деокупована в липні минулого року, і Новопетрівка, вона саме пізніше, вона практично в жовтні місяці була деокупована. Російські окупанти, звичайно, жорстко познущалися з цими селами. Практично там немає жодного вцілілого будинку. Просто сюди насипали всім, чим можна. Міномети, танки, і з градів, і фосфором крилися. Дуже страшно було. І ми, я ж кажу, потеряли все. Все побомблено, все. Бомжі. Прийшов ось якраз сюди був, в оцю кімнату був. Танками її розтовкли, ту машину. Ой. 4 БТРа зайшли в село, проїхали по центральній вулиці, а потім заїхали в школу. І от з мого подвір'я дуже добре видно школу, от подвір'я школи, а дочка мені говорить, мама, школу б'ють. А вони просто прикладами почали вибивати вікна, двері. Зберіглася одна інтерактивна дошка, яка придатна для використання. Все знищено. Доброго здоров'я! Доброго! Дорогенькі наші рідненькі українці! Все розбивали, все трошки, хата вже все побили, потрощили, що тільки можна винесли. Бали. Ще й положили гранати на. Добре, що побачили. Не наживати, так, що ми десятками років наживали. Остатні все ж полетяли. От ложки і до всього. Я прийшла, ну нема нічого, не було що ні води принести, ні їсти, нічого. Все з хати витягли. Село було під окупацією із 23 березня по 4 жовтня. Син поліційним контракту пройшов, ну, війна почала, один з перших днів пішов воювати. І форма тут сталася. Я жив там спочатку в села. І вони коли зайшли, вони ж по вулицям пішли по нас. То вони як знайшли тут форму, тут вони били, тращили все, потім до старості приїхали, кажуть, що в тебе тут укроповці жили. Ми спільно обстежували всі села, спільно з комісією цієї територіальної громади. Наші представники департаменту будівництва, представники районних адміністрацій брали участь в цих комісіях. І, зокрема, от село Іванівка – це 202 пошкоджених будинка і одна школа. Новопетрівка – це 176 обстежених пошкоджених будівель. Миколаївка – це 24 будиночки, які обстеження і ступінь руйнації яких ми розпочинаємо з понеділка. Тобто ви розумієте, які масштаби руйнувань для цих людських доль. Це в основному, для нашого розуміння, пенсіонери, це в основному родини з дітками, це ті, які прагнули
повернутися і повернулись у ці місця. І сьогодні вони живуть, де є можливість. Хтось живе в літній кухоньці, хтось живе навіть в сарайчиках, де є перекриття. Хтось живе в частині будинку, який дозволяє проживати, коли іншої частини немає. Черкаський район теж разом з іншими згуртовується для відбудови частини зруйнованих будинків у трьох селах Херсонської області. З робочими поїздками там були начальник Черкаської РВА Валерія Бандурко та міський голова Сміли Сергій Ананко. Народила лиха, да? Це я в цьому же говорю, смотри. За школу дуже хвилююся. Вчора ми велику роботу провели. Спасибі вам. У Смілянській громаді прийняли програму підтримки регіонів найбільш постраждалих внаслідок агресії РФ на 2023-2025 роки. Із бюджету Сміли виділять 3 мільйони гривень на ці потреби.